Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні завершується прийом проєктів у паперовому вигляді на участь у конкурсі «Громадський бюджет Тернополя-2019» у Центрі надання адміністративних послуг. Завтра завершить прийом заявок через електронну систему. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Марш за права тварин відбудеться завтра о 12-й годині в Тернополі. Подія стартуватиме на театральному майдані. Акція має на меті звернути увагу до захисту тварин від знущань і жорстокості, повідомила координатор маршу у Тернополі Алла Ляпандра. За її словами, марш відбудеться у 20 містах України. Її ініціатором є всеукраїнська організація UA Animals та у Тернополі благодійний фонд «Вірні друзі». Координатор маршу Алла Ляпандра розповіла, що учасники маршу виступлять із 8 вимогами до влади. Це заборона використання тварин у цирках і дельфінаріях, заборона хутряних ферм та притравочних станцій, заборона контактних зоопарків та експлуатація тварин для жебракування і фотопослуг, відмова від використання живих тварин для експериментів, розвиток реабілітації тварин і центрів утримання тварин, що постраждали від людини та її діяльності, створення зоополіції та запровадження в Україні дієвої системи контролю і покарання за жорстоке поводження з тваринами, заборона евтаназії як методу регулювання чисельності безпритульних тварин в Україні та внесення диких тварин природного ареалу України, що знаходиться на межі зникнення, до Червоної книги України. Зазначу, марш за права тварин у Тернополі відбуватиметься вдруге. Минулоріч в Україні на марш вийшли 17 міст. Всеукраїнський турнір з волейболу «Кубок Галичини» сьогодні розпочнеться у Тернопільській загальноосвітній школі номер 29 о 12-й годині. Впродовж двох днів команди з Тернополя, Ужгорода, Луцька, Стрия, Хмельницького, Києва 2003 року народження і молодші, розповіла директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Тернополя Катерина Барабаш. Діти побачать свої сили, вони набираються досвіду, це маленькі діти і для них дуже важливо. Вони потім в подальшому з цими суперниками зустрічаються, але долають страх, бо вони вже тут, вже були, вони вже бачили, вони вже знають, що вони в подальшому мають робити. На цю пору у мене все. Наступний випуск новин дивіться через півгодини. Побачимось.